Три броньовані автівки з фронту доповнили експозицію шляхами Донбасу. Кожна із них має власну бойову історію. Дві з них – БРДМи другої серії. Один з небагатьох броньованих видів техніки, що покинув Крим тоді, в 2014 році. Другим до нашої площадки прибуде інший БРДМ, який вже самі хлопці в 2014 році відновили його боєздатність, і він приймав участь у боях на Сході, так само був у Іловайську. Саме цю автівку впізнала пані Людмила, жінка-військовослужбовець. У 2014-му служила у складі батальйону «Донбас». Ділиться, у той час броньованою машиною користувалися товариші по службі. Ця автівка брала участь в звільненні Лисичанська наприкінці липня 2014 року. Це машина, яка з'явилася в Лисичанську. Її тоді там стояв батальйон «Призрак» і батальйон «Донбас», Національна гвардія освобождали Лисичанськ. Много було техніки оставлено, много було оружия, і от це теж оттуда, походу, наша машинка. Зараз це вже, звісно, зовсім не та машина. Її нам пригнали, волонтери її обшили металом, тобто для снарядів, для таких моментів, то зараз побита, підбита. Третій із експонатів, що поповнили колекцію – БРДМ-60. Він наразі розташований у центральній частині експозиції. Цю бронеавтівку волонтери називають трофейною, адже її бійці батальйону «Донбас» захопили в російської армії. Ця броньована автівка замінить БТР-60, що до цього знаходився на цьому місці. БТР-60 віддадуть на реконструкцію. В центральній частині експозиції ми змінюємо БРДМ, БТР-60, який там зараз стоїть, на БРДМ-60, який був захоплений батальйоном «Донбас» у 2014 року у російській армії, приймав участь у штурмі Іловайська і у виході з Іловайського коту. Загалом експозицію музею АТО наразі складають кілька тисяч експонатів. Це єдина виставка в Україні, що відтворює події, які відбувалися в зоні бойових дій. Вулична експозиція «Шляхами Донбасу» присвячена долі населених пунктів Донеччини і військовій техніці. Вікторія Журавель, Іван Пономарьов, Кирило Новіков. Новини 51-го.